27 об'єднаних громад Херсонської області зібралися цієї суботи на першому фестивалі ініціатив об'єднаних територіальних громад у Асканії Новій, організований громадським центром «Нова генерація», спільно з селищною радою Асканії Нової та представниками п'ятирічної програми «Добре» за грантової підтримки. Головна мета програми спрямована на посилення місцевого самоврядування та створення кращих умов для розвитку ОТГ. Наразі вона працює у 7 областях України. Нам дуже важливо і громадам дуже важливо питати у громади, що вона думає, дізнаватися думку, збирати пропозиції, залучати до розробки і реалізації проєктів. В багатьох громадах такої традиції участі ще немає. Ми допомагаємо її формувати і допомагаємо з одного боку селищним радам, а з іншого боку мешканцям громад. Учасниками фестивалю є 10 громад, які в програмі «Добре», але 17 громад приїхали в якості слухачів і гостей. На фестивалі очільники 10 громад області презентували свої ідеї щодо покращення життя ОТГ та обмінювалися цінним досвідом. А також представили запроваджені ініціативи та механізми участі у рамках проєкту «Голос громади» у місцевому самоврядуванні. Програми «Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність. На важливості участі у таких проєктах наголосив і голова Херсонської області обласної державної адміністрації Юрій Гусєв. Для нашої області процес децентралізації є важливою реформою, яку я маю один з пріоритетів для того, щоб завершити успішно і показати іншим регіонам України успішні проекти створення ОТГ на прикладі Херсонщини. Тому я закликаю всіх, хто ще не об'єднався, не взяв на себе відповідальність, не проявив відповідне лідерство, приїжджати на такі фестивалі, надихатись успішним досвідом і рухати громади вперед. Голова ОТГ Асканія Нова Віталій Свінцицький зазначив, завдяки участі у програмі «Добре» їм вдалося відкрити нові можливості розвитку. А тому зустрічати таких гостей саме у своєму арт-просторі Асканія Фест для їх громади – за честь. Люди вже повірили в те, що об'єднання громади зробило, сильніше стали стояти на ногах ми. Люди відчули. Но саме головне, мені хочеться сказати, якщо ми говоримо соціальна сфера, що ти побачила, ну зараз люди побачили результат, коли нам віддали повноваження на землю, люди почали отримувати всю землю. Оце і є результат об'єднання. Серед спеціальних гостей фестивалю був Беррі Рід, директор програми «Добре», який переконаний, обмінюючись досвідом та впроваджуючи ідеї децентралізації, можна значно покращити життя населення на всіх рівнях. Стосовно децентралізації, що критично, це те, що вона надає можливість вирішувати питання і використовувати бюджет на значно нижчому місцевому рівні. І ніхто не знає краще про проблеми і потреби місцевого населення, ніж вони самі, і це неможливо зробити на якомусь вищому рівні. Голови ОТГ розповідали про різне. Про впровадження та розвиток місцевого туризму, про створення індустріальних потужностей на територіях громад та багато іншого. Своєю історією успіху поділився і голова Музиківської ОТГ Олександр Лейбзон. Саме ця громада на сьогодні має найвищі показники ефективності децентралізації. У нас найкращі в області показники власних надходжень на душу населення. У нас нормально поставлене медичне обслуговування. У нас добре вирішуються питання з освітою, з реконструкцією і ремонтом будівель споруд соціальної сфери. Будується дорога Східне Загорянівка, ДН-14, вартістю майже 300 мільйонів гривень. Достатньо складна співпраця з «Добре», але це треба робити. Почути слушні поради та подивитися на досвід успішних ОТГ приїхали і ті, хто ще не приєднався до програми «Добре». Але багато з них зазначили, переконалися, це варто зробити. В програмі фестивалю було ще чимало цікавого. Зокрема, проводили ярмарок ОТГ, пікнік ідей, працювала жива бібліотека для молоді зі спеціальними гостями, майстер-класи від громад та багато-багато іншого.